Так, тільки давайте тут було нам закид перший. Нонсенс, Ігор Степанович, ну я ж вас поважаю, ви до нас часто телефонуєте. Нас ніхто ефіри не купує. Стоп. Ні, є передвиборна кампанія, думаю, що... було б написана плашка на правах реклами. Я думаю, що Ігор Степанович має на увазі, коротко, що зараз. Я, допомагаючи своїм виборцям, заздалегідь купую їх прихильність на майбутніх виборах. Ні, він сказав ефіри. Ефіри, дуже дивно. Значить, що я особисто зробив, є в моєму звіті. Якісна робота у Верховній Раді. З перших днів російської агресії я фактично весь 2014 рік провів на сході, навіть де ж у мене були пропуски у Верховній Раді. Наша команда спрямувала на підтримку наших Збройних сил майже 10 мільйонів гривень. Ми передавали і автомобільну техніку, засоби зв'язку, засоби захисту. Наприклад, в місті постійної дислокації 101-ї бригади охорони Генерального штабу, яка дислокується на моєму виборчому окрузі, там два тижні тому разом з першим заступником начальника Генерального штабу України ми відкрили гуртожок на 48 військовослужбовців. І люди, контрактники, які раніше мешкали у наметах на спортивному майданчику, зараз мають комфортне, достатньо комфортне житло. І дуже приємно було бачити і вагітних жінок, і цілі родини, які мали можливість отримати нормальні людські умови. Тому відповідь на питання, Ігор Степанович, бо знову скажу, тому що... я ж кажу ті реальні речі, про які я можу казати. Загальна, да, загальні, казати, да, загальні речі, я ж кажу, що колективну безвідповідальність я пропоную замінити персональною відповідальністю. Кажуть про кнопкодавів, будь ласка, я голосую персонально. Зараз, як депутат-мажоритарник, за розкладом є тиждень роботи з виборцями, я з виборцями і працюю. Приймаю закони якісні. От, наприклад, щоб нашим пенсіонерам жилося краще, ми проголосували зміни до закону про житлово-комунальні послуги, які дають додаткові повноваження, додаткові можливості підприємствам теплокомуненерго для того, щоб була можливість в подальшому робити ремонти, підготовку до нового опалювального сезону. Тобто ця робота триває постійно. Так, ми йдемо на невеличку перерву. Центральна виборча комісія оновила інформацію, вже є на цю годину. Так, Дніпропетровська область, 100% Тетяна Рачкова. Все, вже можна дійсно вітати пані Тетяну. Ми дійсно теж приєднуємося і подяка їй за її волонтерську роботу. І продовжують рахувати, насправді, Чернігівщина, там Батьківщина певні робила зауваження, але продовжують рахувати, наближається вже також до позначки 100% опрацьованих протоколів. Незмінним лідером залишається Максим Микитася, а близько 32% голосів за нього віддали мешканці Чернігівщини. Ну, ось така історія. Всі результати трошки пізніше, вже у третій частині програми, також вам озвучу. Я так розумію, що сьогодні Центральна виборча комісія порахує всі округи, окрім 114-го Луганщина. Ну, ви всі знаєте, що там відбувалося на цьому окрузі і сьогодні, зокрема. Реклама, кілька хвилин, повертаємося в ефір. Дякую. Ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі «Київ триває». Дмитро Андрієвський, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка» і Олександр Маслак, політичний експерт нашій студії. Ми продовжимо зараз спілкування. Було питання до Дмитра Андрієвська, він дав відповідь. Далі вас чекаємо 223-09-71. Оновлюється інформація, вже зараз не буду займати ефірний час, щоб встигнути з гостями поспілкуватися. У третій частині озвучу вже, я так розумію, остаточно переможців на 7 округах, хто стане депутатами і хто... Восени, я так розумію, Дмитро, так? Вони присягу вони приймуть, восени, так, да? 6 вересня приймуть роботу. Присягу, так? Перший день вони приймуть присягу. Зараз в них трошки буде відпочинок, судячи з усього. А вже 6 вересня вони долучаться до роботи Верховної Ради України. Сьогодні Андрій Парубій, нагадую, спікер Верховної Ради України, дав величезну підсумкову прес-конференцію щодо того, як працювала четверта сесія. І дійсно багато хто говорив, і зараз навіть були такі скептичні точки зору, навіщо викидати стільки коштів на ці проміжні вибори, кожен кандидат викидає, якщо найближчим часом нас очікують дочасні позачергові вибори. Що з цього приводу сьогодні сказав Андрій Парубій? Послухайте, будь ласка. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо в найближчі тижні і напередодні вересня знайти таку платформу, в якій ми б увійшли у вересні в повноцінну системну роботу. Я не бачу будь-яких підстав для дочасних виборів. Більш того, я це говорив і повторю публічно, я вважаю, що дестабілізація в нашій країні через проведення дочасних виборів є не український сценарій, а сценарій зовнішній. І ми його бачили на прикладі деяких наших сусідів, коли країна просто зупинялася на шляху реформ.
цьому парламенті більшість нових депутатів, які пройшли Майдан, пройшли АТО, велика кількість громадських активістів. І я думаю, той парламент має ще дуже великий потенціал для роботи. І хочу заспокоїти всіх скептиків, дочасних виборів не буде. Буде ефективна робота українського парламенту. Погоджуєтесь зі спікером, Олександр? Частково. Частково. Тому що у нас загроза дострокових парламентських виборів, вона триває з 2004 року. Чи періодично відбувається, періодично ця загроза виявляється фантомною, так, але завжди про це говорять. І майже всю каденцію нинішнього парламенту, також не нинішнього парламенту, нинішнього скликання, теж ці розмови тривають, і очевидно, що триватимуть ще довго. А чи відбудуться позачергові вибори восени, чи навесні наступного року? Ми від цього не застраховані, тому що країна переживає стан турбулентності, знову ж таки, буде певне загострення соціальних різних проблем, традиційно, як у нас відбувається восени, взимку, можливо. І, відповідно, на цьому фоні можлива також і політична криза, криза парламентської більшості. А можливо, її не відбудеться, тому що є також певні фактори, які стримують цю кризу. Є фактори, які стримують, так? Ну, в першу чергу, це зовнішній фактор, тому що... Так, ну, тут ми чули про це зараз і теж говоримо. Так, нікому не потрібна дестабілізація, яка дійсно може виникнути внаслідок цих виборів. З іншого боку, я б не перебільшував цей фактор дестабілізації, але і не применшував би його. Тобто, плюси і мінуси, вони фактично зрівноважують один одного. І, в принципі, треба працювати, і тим самим депутатам працювати, і там вже буде видно, як воно складеться ситуація. Дмитре, до вас хочу. Ну, ми розуміємо, що є певні рейтинги, да, і є політичні сили, які зараз в лідерах. Навіть не хочу їх озвучувати, тому що ну, якось мене ці рейтинги дивують, якщо відверто. Чесно кажу, ті, хто зараз в лідерах, мене дивують, чому так. Але разом з тим, я розумію, що вони будуть продовжувати, навіть от вересень почнеться, їх головне завдання буде дестабілізувати повністю ситуацію саме в роботі Верховної Ради України. І призвести до того, щоб рано чи пізно заговорили, власне, напевно, що, як от каже Олександр, на весну, скоріш за все, заговорили. Це не означає, що вони будуть, шановні глядачі. Але от я хочу від вас, от Блок Петра Порошенка все одно, чисельність фракції досить суттєва, да? Коаліція, ну, я розумію, там іноді не вистачає голосів там щодо певного голосувань, але разом з тим все одно костяк певний присутній. Як ви будете все-таки намагатися, як і член цієї депутатської фракції Блок Петра Порошенка, як і все-таки депутати, ваші колеги, утримати позиції? А може вам теж вигідні позачергові вибори? До речі. Ну, знаєте, я питання вигідно-невигідно залишив би трошки осторонь, а зараз доповнив би те, про що казав би Олександр, такими речами. Дійсно, це нормальна демократична процедура перевибори. І, знову ж таки, я згадаю 2014 рік, коли був переобраний президент Петро Порошенко, да, і тоді він почав працювати фактично зі старим парламентом, де більше складали колишні регіонали, ж пам'ятаєте, вони там розпускалися, виходили з фракцій, сформували там якісь групи, всі бігли до адміністрації президента, казали, залиште, не чіпайте парламент, будемо працювати. От, вони були і комуністи, це більшість була. Опозиція, ми знаходилися в меншості. І президент тоді пішов на цей крок, розпустив парламент, і ми отримали дійсно нову якість парламенту. Звичайно, я згоден з Олександром, дуже багато питань, там і є питання до журналістів, і до активістів, які так і не стали справжніми законотворцями. Але все ж таки це новий парламент, це нова якість, на дві третини він оновлений. Що можна отримати, ну, гіпотетично, навіть якщо ми подивимося на цих позачергових виборах? Сьогодні в країні йдуть реформи. Ми можемо казати, що завгодно, але те, що відбувається у нас сьогодні в економічній сфері, я, до речі, погоджуюся з тим, що, наприклад, бюджетний кодекс нам треба змінювати. Ми вже сьогодні над цим працюємо, і новий бюджетний кодекс буде зовсім іншими. Судова реформа, реформа децентралізації. Дуже багато питань і реформ в енергетичної сфері, серед нерозбереження. Це все речі, які дуже часто пов'язані з непопулярними кроками. Що відбувається в країні, коли йде от таке навантаження, а навіть іноді от ми чуємо глядачів і перевантаження людей, от, зменшення їх доходів реальних, зростає популізм. От ми можемо собі уявити, яким буде модель парламенту, умовно кажучи, наступного. Це буде там багато фракцій, більшість з них будуть популістичного толку, значно збільшить представництво нащадки регіонів, опозиційний блок і таке інше. Нічого доброго це країни не принесе. І щонайменше на півроку цей виборчий період захлесне така хвиля цього популізму, будуть фактично припинені всі реформи.
співпраці, я вже не кажу про міжнародні фінансові організації, то нічого доброго в найближчий час ці вибори не принесуть. Тому от я, виходячи саме з цього, виходячи з того, що нічого доброго Україні це не принесе, ми нову якість парламенту не отримаємо, навіть тому, що і законодавство треба розробляти нове, тому що по старому законодавству не можна сьогодні обирати новий парламент. Я проти позачергових виборів. Що ми збираємося робити? Ну, я, власне, продовжую працювати як депутат-мажоритарник. І ми сьогодні неодноразово на фракції обговорювали, що нам потрібно на кінець року обов'язково, нам мається на увазі країні, Україні, показати і економічне зростання. Це дуже важливо для наших міжнародних партнерів, які сьогодні надають дуже суттєву допомогу. І, звичайно, нам треба сьогодні зміцнювати обороноспроможність нашої держави, треба закривати питання Мінських угод, треба закінчувати війну на Сході. Тобто викликів дуже багато сьогодні. Так, Олександр, тоді далі. Да, викликів величезна кількість. Їх щоразу стає насправді більше, ну, відверто. І це ми вже бачимо, яка турбулентність у світі. Дивіться, жаль, там переворот, там заручники, там теракти. Тобто ми живемо в такому світі, і сьогодні стабільність влади – це дуже велике питання, і це питання виживання України. Так, на жаль. Хочу одразу. Хтось в нашому ефірі говорив з приводу того, що може бути позачергове скликання депутатів десь у серпні для того, щоб голосували за закон про вибори на Донбасі. Цю інформацію спростовують майже всі депутати Верховної Ради, і, зокрема, от Олег Осуховський. Він на сьогоднішній день у нас позафракційний представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Озвучив, що навіть якщо будуть збирати позачергове засідання Верховної Ради, це буде відбуватися 24 серпня, і це буде пов'язано з Днем Незалежності. Ніяких голосувань щодо закону про вибори на Донбасі зараз мова не йде. Хоча, знову ж таки, от Володимир Парасюк сьогодні, знову ж таки, почав озвучувати свою точку зору, що у вересні на початку цей закон таки будуть ставити на голосування, тому що він доопрацьовується. Ну, така історія, будь ласка. Хочу до вас. Олександре, а що мається у вересні, дійсно, як почати роботу депутатів Верховної Ради України? Ми ж розуміємо, що все одно є частина тих, то можуть продовжувати так званий сидячий протест. І вони, судячи з усього, будуть це робити. Так? Ну, а чого? Це вже насильницькі методи. Список законів, які буде приймати Верховна Рада, це справа самих депутатів. Так, це да, справа. Да. В цьому плані не буду правником. Ну, в першу чергу, треба буде якось реагувати, так чи інакше, треба буде реагувати на ситуацію з тарифами. Тому що так чи інакше, будуть якось різні політичні сили з цього користуватися. Суспільство буде збурене так чи інакше, в будь-якому випадку. Ну, вже зараз багатьох, ну, зараз літо ще, але восени ця ситуація загостриться. І, відповідно, треба буде шукати якусь відповідь на ці питання депутатам. Як вони знайдуть відповідь чи не знайдуть, це дуже буде важливо для країни. Це раз. По-друге, треба буде шукати варіанти виходу з Мінського процесу, але без тих самих виборів на окупованих територіях, ну і так далі, як красиво, дипломатично все ж таки перевести цей переговорний процес трохи в інший формат. Це для країни дуже важливо. А що робити з регламентом? От Андрій Поробій, як тільки став спікером, тоді заговорив, що будемо змінювати регламент, навіть презентував той проект регламенту для того, щоб депутатів дисциплінувати. От ми слухали його, коли він говорив, що да, там відрахування зарплати, якщо не відвідувані сесії. Але ми ж бачимо, як іноді працюють депутати, ось зокрема у такі дні, як середа, п'ятниця. Це традиція так працювати, вибачте, в лапках, але погана традиція. Знову ж таки, да, коли є якесь життєво важливе питання для спонсорів тієї або інших фракцій приходять. Так. Якщо цього питання немає, то не приходять. Відповідно, штрафи питання не вирішать, тому що вони будуть компенсовані, так думаю. Так, і знову ж таки, проблема в тому, що природа нашого парламентаризму, це не стосується лише цього парламенту, але й минулих, і, мабуть, якщо будуть перевибори, воно і не зміниться. Проблема полягає в тому, що ці фракції залежні від спонсорів, відповідно, вони стимулюють або не стимулюють схвалення того або іншого рішення. Дійсно, можуть бути якісь рішення корисні, в тому числі корисні для всіх, і для великого бізнесу, і для середнього, і для простих громадян. Але якщо деякі олігархи, скажімо, не зацікавлені в схваленні того або іншого рішення, вони просто не стимулюють своїх депутатів. І ми бачимо ту ситуацію. Але, в принципі, саме по собі ходіння або не ходіння того або іншого депутата на сесію, воно нічого не вирішує, насправді, за великим рахунком.